В нього є зв'язки з депутатськими фракціями, зокрема з фракцією «Батьківщина». І те, що ми бачимо останніми днями, це спроба Юлії Тимошенко подати всю ситуацію з Кадировим як рейдерську атаку, як перерозподіл бізнесу. Це просто ганебно. Це фактично людина, яка все життя декларувала цінності боротьби з олігархами, яка рвала на собі тельняшки на цю користь. Знаєте, тепер відкрито, відверто захищає Онищенка. І враховуючи, що вона має досить впливовий авторитет і в медіа, і в парламенті, я не виключаю, що вони цю тезу будуть проганяти далі і далі для того, щоб просто збити хвилю голосування відносно Онищенка. Тому що насправді під Онищенку доказова база супер. От я взяв з собою цей документ, це 85 сторінок, майже 100 сторінок подання на затримання та арешт Онищенка по справі «Укргазвидобування». Вся схема злочину тут прописана в деталях. Розмір нанесеного збитку – 1,6 мільярда гривень, величезна сума. І коли Тимошенко каже, що за цим нічого немає, коли я дивлюся її ефір на 112-му, вона каже, все це фейки, все це шнабу з таким приниженням, з таким блюзнірством. Ну, вибачте, в мене просто зносить дах від обурення, тому що це реальне слідство, яке тривало майже 8 місяців, де було доведено весь склад злочину, де були обшуки, в тому числі в приймальнях Кадирова, які, пане Онищенка, вибачте, це його перше прізвище, де він намагався прикритися недоторканністю, повісив свої таблички, що це його громадські приймальні, насправді там були бізнес-офіси його корпорації, де гроші проганялися через його благодійний фонд, де створились фіктивні, фактично, біржові торги, і гроші виводилися, і гроші недоотримував державний бюджет. А потім Тимошенко каже, що треба боротися з олігархами і треба знижувати тарифи, тому що немає грошей в бюджеті, ну це просто на голову не налазить. І я боюсь, що ця технологія, яка запущена, збити цю хвилю, сказати, що це все перерозподіл власності, рейдерська атака, вона буде її просувати далі. І я єдине, що можу порадити, це питання по Онищенку, що було поставлено в перший же вівторок сесійного тижня. Тому що ми знаємо, у нас зараз парламент працює два тижні поспіль, після чого буде канікули до вересня місяця. І таким чином, якщо питання по Кадирову поставлять в останній сесійний тиждень, наприклад, в четвер, зрозуміло, щойно провалюється, все, питання відкладається до вересня. Якщо поставлять у вівторок найближчий, який буде, буде спроба, наприклад, повторного голосування, щонайменше там в четвер, потім ще вівторок. Тобто, щоб був зазор часу у випадку, якщо перша спроба буде невдалою.